Майже 2 тижні тому Слов'янську вперше обмежили постачання газу. Причина – перевищення лімітів. За листопад місто спожило понад 21 мільйон кубометрів газу при ліміті 13 мільйонів. Тобто Слов'янськ перебрав аж 7,5 мільйонів кубометрів. Основна частина перебору лягла на плечі слов'янських теплосетей. Это предприятие «Волкоммунэнерго», которое потребило в целом, по нашим данным, по оперативным данным, 5 миллионов 150 тысяч кубов при заведенном лимите ноль. За словами газопостачальників, поки що населенню нічого не загрожує, але зниження температури повітря може ситуацію ускладнити. Первой телефонограммой нам снизили давление, это было 1,5 недели назад, до 1,4. А на прошлой неделе снизили на давление до 1,3. Поэтому такое давление, в принципе, при этой температуре особой угрозы пока не вызывает. Но в случае снижения температуры увеличится расход газа по населению. И это может привести к тому, что отдельные районы города будут иметь недостаточное давление для того, щоб підтримувати, допустим, горіння навіть в бытових котлах. Ще одна проблема – борги. Минулого року до списку боржників потрапив Слов'янський курорт. Газовики навіть на деякий час обмежували підприємству постачання газу. Цього року курорт знову у чорному списку. На сьогоднішній день Слов'янський курорт знаходиться під угрозою. І, вероятніше всього, що в понеділок ми приступим к ограничению, а может быть даже и к полному отключению этого предприятия от системы газоснабжения. Причина все та же – отсутствие оплаты за потребленный природный газ. На сегодняшний день там задолженность более 500 тысяч.